На шляху до діджиталізації Миколаївський обласний центр зайнятості та центр підтримки підприємців «Дія Бізнес Миколаїв» підписали меморандум про співпрацю. Відтак хочуть спільними зусиллями допомогти населенню із працевлаштуванням, а також надати ще більше підтримки підприємцям. У Миколаївському обласному центрі зайнятості вже не один рік активно проводжують різні програми з підтримки малого бізнесу та зі зниження безробіття серед населення. Завдяки цьому на Миколаївщині під час пандемії вдалося зберегти понад 10 тисяч робочих місць, а роботодавці та підприємці отримали більше 66 мільйонів гривень матеріальної підтримки. Долучають до співпраці і інші центри та установи. Ми відпрацювали безпосередньо вже півтора року з мобільним додатком «Дія» досить активно, досить плідно. І це вдалося нам, дало нам можливість надати саме безпечні послуги, якісні і оперативні. Сьогодні ми робимо другий крок саме безпосередньо в підписанні меморандуму. Для того, щоб перейти вже до такого більш щільного, плідного етапу нашої співпраці. Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес Миколаїв» працює на території міста вже 8 місяців. За цей час нам провели понад 500 консультацій, як в онлайн, так і в офлайн режимі. Загалом по допомогу звернулося понад 1500 людей. Тож після підписання меморандуму з обласним центром зайнятості планують активно виконувати вказані там пункти. По-перше, ми працюємо над профорієнтацією для того, щоб взагалі зробити якомога меншу кількість безробітних в подальшому та допомагати розвиватись тим підприємцям, які вже є. Далі, в другому пункті ми говоримо про консультації та взагалі безкоштовний консалтинг, як на майданчиках «Дія бізнес», так і на майданчиках центру зайнятості. Підтримала такий напрямок співпраці голова Миколаївської обласної ради. Ганна Замазієва впевнена, цей меморандум послугує яскравим прикладом для інших регіонів та дасть їм поштовх впроваджувати це і у себе. Діджиталізація – це пріоритетна теж задача нашої країни, оскільки це надає, це, можна сказати, новий вид такої інклюзії, коли людина може дістатися будь-якої інформації, будучи вдома, завдяки своїм смартфонам або наявності планшету, будь-яких інших цифрових приладів, і ознайомитись зі всіма програмами, які є в центрі зайнятості. Перші результати співпраці обіцяють підбити вже через кілька місяців. Тоді буде видно, в якому напрямку далі рухатися та наскільки вдало реалізовуються пункти меморандуму. Вікторія Пінчук та Ігор Фочишин для програми «Об'єктив сьогодні».